Привіт! Мене звати Даша, і ви на каналі Beauty and Gloom, де я розповідаю про фантастику, комікси та новинки українських видавництв. Ну що ж, прийшла пора підбити підсумки прочитаного. Цього року я прочитала 75 книжок, 22 з яких були коміксами або мангою. За останні роки я помітила, те, що входить у такі топи, не завжди залишається улюбленим. Але гадаю, що і мені, і вам такі відео все одно цікаво дивитися. Тож поїхали! «Німона» лежала у башенках вже бозна скільки і виявилася дуже хорошою історією. Не лише візуально, а й психологічно, якщо можна так сказати. Історія кілька разів перевертається з ніг на голову, і це не викликало у мене питань, тільки захоплення. Сподіваюся, колись її видадуть українською. Комікс розповідає про те, як до професійного лиходія приходить дуже впевнена дівчина на ім'я Німона і записується в його посіпаки. І вам же лиходіїві доводиться пояснювати їй, чому не можна бути аж такими лихими, і що в лиходіїв є свої правила, які дуже навіть писані. Комікс Клаус я оглядала в окремому відео, але ось у святкову пору саме час про нього нагадати. Це начебто історія про звичайного мисливця Клауса, що ставить собі за мету привітати з Різдвом усіх дітей невеличкого міста, у якому заправляє лиходій. Насправді ж історія виявляється значно похмурішою, але від того не менш святковою. Другий том манги «Інша» мене просто приємно здивував, знову ж таки перевернувши догори дригом те, що ми бачили в першому томі. Нагадаю зав'язку історії. Хлопець переходить до нової школи і виявляє, що у його класі навчається дівчинка, яку крім нього ніхто не бачить. Разом з тим у їхній школі починають гинути люди. Від манги переходимо до художніх книг. Фентезі п'ятий сезон Ейкі Джемісін виявилось однозначно вартим усіх тих нагород і уваги, які воно отримало. На каналі є відео про 5 причин, чому і вам, можливо, теж до нього варто придивитися, якщо ви читаєте англійською. Коли коротко, то це історія про світ, якому з певною періодичністю настає кінець. Винними у цьому зазвичай вважають магів тієї категорії, до якої входять наші головні героїні. Сучасна шведська антиутопія «Аматка» вразила мене як фантастичними припущеннями авторки, так і історією написання. Ця книга спочатку була збіркою віршів, і її притаманна поетичність просочилася у роман. Це історія про похмурий і важкий світ, у якому цілісність фізичних предметів залежить від того, як часто ви називаєте їх на ім'я. Спершу фантастичний роман «Джойн» видався мені не дуже вдалою спробою розповісти про об'єднання свідомостей людей у такі собі кластери. Але на ділі виявився значно цікавішим, ніж здавалося. Проблеми, про які говорить автор, можуть бути актуальними і нам. Щоправда, в дещо іншому контексті, а саме у контексті поширення віртуальної реальності. Я особливо рада, що у цей топ потрапила також книжка українського автора, а саме збірка оповідань «Пташиний цвинтар» Кирила Поліщука. Усе оповідання так чи інакше торкається пташиної теми. У деяких це невелика деталь, як от книжка про птахів, а у інших птаха може бути навіть одним із персонажів. Читаючи ці сюрреалістичні історії, часто думаєш, там справді відбувається щось незвичне, чи просто у головного персонажа розгулялася уява. Тож я б рекомендувала цю збірку і любителям трилерів, і тим, хто полюбляє читати фантастику. А перш ніж іти далі, прошу вас написати у коментарях назву вашої улюбленої книжки, яку ви прочитали у 2021 році. І тепер до нехудожньої літератури. Можливо, найнеочікуваніша книжка у цьому списку – це «Шпигун на мільярд доларів». Цей нехудожній текст був написаний на основі документів та інтерв'ю і розповідає про радянських шпигунів періоду Холодної війни, які зливали дані Сполученим Штатам. По-перше, цей текст дуже легко читається, хоча за з'ясуванням чи не кожного факту стоїть чимало роботи. А по-друге, мене вразило, наскільки важко у СРСР було навіть людям, які працювали на важливих посадах, як от провідним спеціалістам дослідницьких інститутів. The Informal History of Hugos – це особистий погляд письменниці Джо Волтон на кандидатів та переможців Hugo, Небюли та кількох інших важливих фантастичних премій. Для українських читачів це нагода дізнатися про твори та авторів, які у нас не перекладались у свій час або просто не отримали достатньо уваги. The Creative Habit хореографки Твайли Сарп виявилась надзвичайно релевантною для мене книжкою про творчість. Авторка не зосереджується на тому, звідки брати ідеї чи як повірити в себе. Натомість вона говорить про усі ті аспекти щоденного, які допомагають продовжувати займатися літературною, художньою чи іншою творчістю. Одна з моїх улюблених порад – завершувати робочу сесію не тоді, коли ви витиснули з себе все, а коли в резерві залишається ще трошки сил. Тоді починати роботу наступного дня значно легше і приємніше. Ну що ж, рік закінчується. У чомусь він був складнішим за 2020, а у чомусь, мабуть, стало все ж таки легше. Бажаю вам гарно зустріти Новий рік і побачимося вже у 2022-му. Усім класних свят! Тільки ти починаєш існувати, дані зразу передали в США. Бажаю вам гарно зустріти Новий рік і намацати мікрофон.